Вітаємо у Східниці, в улюбленому лікувально-оздоровчому комплексі «Діана». Ми піклуємося, щоб ваше лікування було не тільки ефективним, а й комфортним. Працюємо цілодобово і завжди готові допомогти. А завдяки професійній команді медичних працівників ви швидко зможете відновити здоров'я та гарне самопочуття. До ваших послуг – різноманітні процедури естетичної та апаратної косметології, після яких ваша шкіра буде виглядати доглянутою, здоровою та сяючою. Спробуйте 9 видів лікувального, антицелюлітного та релаксаційного масажу. Він має м'яку дію на організм, нормалізує роботу внутрішніх органів і систем. В нашому медичному центрі використовується сучасне обладнання для лікування захворювань органів травлення, сечостатевої системи, нирок, ендокринної, нервової, серцево-судинної системи та органів дихання. Основу оздоровчого процесу складають мінеральні води з підвищеним вмістом органічних речовин, якими і славиться курорт Східниця. Особливу атмосферу релаксу та відновлення створює спа-центр лікувального комплексу з басейном, джакузі, трьома саунами та фітобаром. Отримайте унікальне оздоровлення, яке створене самою природою в лікувально-оздоровчому комплексі «Діана».